Відразу кілька культурних заходів відбулося нещодавно у селищі Доброслав Лиманського району. Одне з них – відкриття арт-об'єкту під назвою «Танець» по вулиці Центральній на Алеї мистецтв. Тут зібралися місцеві мешканці та талановита молодь. Всіх гостей привітала голова Доброславської селищної ради Людмила Прокопечко. Всі ми любимо гуляти по місту. Коли зустрічаємо там представників різних видів мистецтва, музикантів, танцівників, фокусників, мімів, живі скульптури. І це настільки яскраво, воно робить життя будь-якого міста чи містечка веселим, яскравим і радісним. Тому ми вирішили, що мистецька алея Доброслава буде поповнюватися саме скульптурами, пов'язаними з вуличними видами мистецтва. Дуже доречно біля інсталяції з'явилися місцеві таланти, юні танцюристи з Доброслава, та теж привітали усіх присутніх запальним виступом. Це вже друга скульптура на Алеї мистецтв. Перша була присвячена хлопчику-саксофоністу. Тепер черга для танцівників. Про саму ідею встановлення докладніше розповіла голова Доброславської селищної ради Людмила Прокопечко. Думали спочатку співаку, але в одному із міст європейських була на площі, і там дуже красиво танцювали хлопці і дівчата, вуличні ці танці. Тому ми подумали, поспілкувалися з скульпторами, вирішили, що це буде скульптура, присвячена саме вуличним танцям. Ну а самі доброславці від маленьких до дорослих у захваті від того, як поповнюється алея новими арт-об'єктами. Ось що про це кажуть. Останнім часом у Доброславі відкривається багато цікавих об'єктів. Значно краще, ніж було раніше, бо сьогодні можна кудись вийти з дитиною прогулятися, можна дитині привити любов до мистецтва, наприклад. А раніше нас ніде навіть погуляти було. Я в восторгі, я живу в Комінтерному достатньо багато років. Более 20 лет, и никогда ничего подобного в Коминтерном в Доброславе не делалось. Это благодаря, конечно, нашей девочке, этой прекрасной Прокопечко. Ну, с погляду когось, из мого тоже гарно на танец схоже. Да, ну, на сучасний танец, так? Так і є, це ж сучасний танець. Ні, дуже гарно, хай відкриваються, хай багато гарних об'єктів відкриваються. Це і фотографії, це і селфі, це і пам'ять, це і гості, і все саме найкраще. Незважаючи на потужну зливу, яка раптом пройшла під час святкових заходів, над Доброславом все ж таки засяяв сонячний та яскравий настрій, який передався кожному гостю.